Їдемо до Констанци, це Румунія. Мені було цікаво відвідати Констанцу, бо я сама з Одеси і хотіла б порівняти ці два міста. Тим паче, що Констанця виходить на те саме Чорне море. І цікаво все ж таки, чи можуть відрізнятися два міста, при тому, що море одне й те саме. Що по чому? Ми купили квитки майже за тиждень чи півтора до відпустки нашої, і вийшли вони дорожче, ніж якби ми зараз купляли умовно на серпень. Вартість в одну сторону коштувала 360 гривень, а в іншу вже 700 чимось. Але ми обрали автобус. Чому? Тому що залізницею ми, звісно, як не хотіли поїхати, але вартість 920 гривень на одну людину в одну сторону. Їхати залізницею біля 2,5 годин, 2,15, а автобусом 3-3,5 години. Ну і плюс поки доїхати до того автовокзалу ще десь годину. Ну що я вам скажу, як тільки ви в'їжджаєте в місто, воно так трошечки розчаровує. Чому? Бо після Бухареста, після будівель, які пофарбовані, щось з ними роблять, не всюди, але частина Бухареста все ж таки зроблена добре. Ви бачите поки що не утеплені будинки Констанції, і воно розчаровує. Це не в'їзд, місто те, що ви бачите, це те, що вас буде чекати трошки далі. Але цікаво, як завжди, люди. Да? Бо коли ми вийшли тільки з автовокзалу, ми дивилися щось на телефоні на мапі, куди нам піти, хотіли в Kaufland так само зайти. І підходить до нас румун дідусь і питає до нас російською мовою, чи ми щось шукаємо. Да? І він прям побачив румуни, як нас відрізняють, що у нас світле волосся і світлі очі. І вони зазвичай кажуть, що ми впізнаємо українців через те, що вони так виглядають. І цей дідусь нас питає, що ви хочете, куди ви хочете дійти. Я вивчав російську, готовий вам допомогти. І от як тільки виходимо ми з автовокзалу, відразу ми йдемо з румуном до магазину, який розповідає, що російська мова це була його друга іноземна в школі, і він трошки її знає. А також зараз у Констанції проживає дуже багато українців, які, в принципі, спілкуються російською. Ну і правда, коли ми йшли на пляж, коли ми йшли центром міста, то в принципі це не проблема почути або українську, або російську мову. Мені здається, що принаймні, якщо брати наш сектор в Бухаресті, то цього тут значно більше. Сектор у сенсі район проживання в Одесі, до прикладу, є Київський, Малиновський район, ну як в принципі в Києві. Природа тут продовжується з Бухареста, тягнеться Одеська, це маслини, які ростуть в Одесі, в Одеській області. Але що ж з тим дідусем? З того, що мені було приємно, він сказав, що українці це наші друзі. Мені було дуже приємно це почути. А коли ми переходили дорогу, він слідкував за нами, щоб ми правильно повернули в ту саму сторону до магазину. Словом, дідусь приємний. А також хочу додати, що більше хаосу в Констанці порівняно з Бухарестом. Да, навіть з тим самим паркуванням, якось тут можуть запаркуватися у Бухаресті на тротуарі, але от прям так, щоб стали дуже нахабно, я це бачила, але не часто. В Констанції ми прийшли в центр міста, і прямо перед нами, от ми йдемо тротуаром, і перед нами запаркувалася БМВ. Ну, так буває, може я побачила саме цю сторону, можливо, є інші водії. В Одесі ще до війни було щось дуже схоже, особливо в центрі міста, що можна запаркуватися, а ти там обходь як хочеш. Але, знову ж, є різні люди. Ще було питання до швидкості водіїв, бо в Бухаресті варто пішоходу у більшості випадках стати десь поруч із пішохідним переходом, і водії потрошечки гальмують. І як тільки ти стаєш вже на проїзну частину, вони зупинились повністю, тобто не треба чекати. У Констанції там, звісно, треба втиснути на газ і їхати. Я таких, принаймні, випадків бачила трошечки більше. Загалом, за атмосферою, мені це щось середнє з тих міст, які я бачила. Франківськ мені дуже схожий за забудовою на Констанцію, тому що в центрі міста це такі невеличкі будиночки.
чимось мені схоже на стиль одеського життя. Він більш такий розслаблений, десь трошечки більше хаосу. Але хаос, як на мене, має місце бути. Бо коли є хаос, там є гнучкість. Знову ж, до межі. І коли ми кажемо про Німеччину, принаймні те, що я про неї чула, я б трошечки додала хаосу в цю країну і зменшила б тиск і навантаження на людей, які там перебувають. Я кажу не зі свого власного досвіду, а з того, що я чула в соцмережах або Ютубі, що якщо ти не зробив А, то штраф, не зробив Б, штраф, да, і ніби немає місця домовленості і загалом гнучкості. Перейдемо до питання, чи взагалі варто було їхати на один день. Тим паче ми сюди приїхали десь на 5 годин, щоб побачити місто, бо наразі сезон і оренда на букінгу достатньо така дорога. Я бачила десь і по $200 за ніч оренда готельного номеру або хостелу, щось таке. Ну, скласти враження про місто таке первинне достатньо складно, бо 5 годин, в принципі, вистачить, щоб нагулятися, щоб втомитися і поплавати в морі. Проте, напевно, таке більш глибинне дослідження міста, мені принаймні подобається не тільки ходити по якихось туристичних місцях, а й заходити в різні дворики, вулички, дивитися, як живе приватний сектор, загалом як спальні райони живуть. Для мене це і є місто, а не лише туристична частинка або історична. Да? Історична також важлива, але проте я живу в сьогоденні і я так більше орієнтуюсь на те, а як мені в цьому місті. Ну, загальний висновок, що менше ніж на 5 годин я би все ж таки не їхала. Далі я пропоную вам самостійно вже подивитися на місто власними очима, я трошки пізніше доєднаюся, і скласти про нього враження. Напишіть в коментарях, чи вам щось відгукується, можливо, українське. Мені прям дуже багато відгукується українського степу, ну, загалом природи. Можливо, ви бачите щось дуже різне в цьому місті. Як вам взагалі? І все, залишаю вас із власними враженнями. Дивіться. Ну що, весь день гуляти і не їсти це дуже складно. Тому ми з вами будемо йти, звісно, не в ресторан, але зайдемо з вами в кав'ярню в центрі міста, подивимось на ціни, що нам там запропонують. До слова, в Бухаресті випити капучино я не знаходила, де можна дешевше, ніж 160 гривень. Воно буде на звичайному молоці і біля 180 мл. Напишіть, які зараз ціни в Україні, бо я підозрюю, що залежить від міста. Наскільки я знаю, навіть ті самі ціни на продукти
Вони дорожчі у Франківську, принаймні, коли приїжджали туди батьки, вони казали, що в Одесі дешевше на такі самі базові продукти, якісь томати, яблука, фрукти і так далі. Але якщо зайти у заклад, той самий ресторан, ну там неможливо порівняти одеські ціни і франківські, бо те, що в Одесі подадуть як щось супер-пупер лакшері, у Франківську буде коштувати 200 гривень, ну може 250. А ми тим часом з вами зайшли у кав'ярню, взяли такі 3 піроженки і каву, капучино якраз, яка коштувала 160 гривень. А загальний чок в нас вийшов на 401 гривню. Якщо порівнювати з Бухарестом, ми тут заходили в пекарню, так само брали напої, якісь булочки, ну і приблизно вартість виходила така сама. Ну і так трошечки змінюється стиль життя. Якщо раніше пекарня це було щось звичайне, заходиш, береш булочку, береш каву і окей, то тут це така подія, принаймні для мене. У кожного свій бюджет, для мене це більше стала подія зараз. Ну що, а ми з вами крокуємо у сторону пляжу. Нарешті ми з вами погуляли, поїли і йдемо на пляж, дивимося, що це за дорога веде. Ой, мені, звісно, ця дорога трошечки нагадує, ви зараз побачите, моє дитинство. Відразу скажу, що тут буде 2 шляхи, ми не знали, яким іти, пішли якимось коротким, назад ми будемо йти кращим шляхом, принаймні трошечки зручнішим. Зараз ми йдемо і нібито все нормально. Але далі подивимось.
Ну що, ми нарешті з вами спустилися. Спершу я йшла в кросівках, було все окей. Да, я бачила оті камиші велетенські, відчула нарешті запах моря. Бачила це небо класне. Але далі ми з вами, точніше я, знімаю взуття. Ну і от з цього моменту починається випробовування. Справа в тому, що принаймні у Констанці пляжі, от такі, як ви бачите, вони вкриті не піском, а якоюсь ракушкою подрібненою. І це капець як боляче. От прям буквально кожен крок ви маєте думати, де ви стоїте. Від цього є такий собі плюс, який не можна не помітити. Коли ви йдете на пірс, вам настільки м'яко стає стояти просто на бетоні, що ви отримуєте задоволення від того, що просто не так боляче. Але це таке собі, да, що це терпімо якось, його можна пережити, можна взяти якісь шльопки, в'єтнамки, да, або просто не знімати взуття, поки ви не дійте до самого моря. От, а в принципі, достатньо комфортно. Да, проблема була в тому, що от буквально коли ми їхали в Констанцу, написали новину, що, на жаль, температура Чорного моря впала до 17 градусів. Але якщо так станеться, що ви опинитесь на морі з температурою води 17 градусів, ви маєте трошечки далі прийти на якісь пляжі і подивитися, де багато людей. Бо тут є коса, і на такій певній мілині, коли вам там до коліна трошечки вище, вода не така холодна. І ми таке зробили. Ми знайшли пляж там, де багато людей, і це такий гарний показник, що вам туди буде тепліше, ви зможете плавати. Просто, напевно, не до пірсу. Ще тут є такий момент, що, як мені сказав штучний інтелект, що в Румунії там дуже якісь складні правила, кого можна знімати на вулиці, кого не можна, кого я там маю блюрити, які номера машин блюрити. Тому, якщо мені трапляють в кадр люди і вони не є загальним фоном, я намагаюся їх не показувати. Тут ви бачите судноплавство, і в Одесі люди, яких я знаю, зараз дуже радіють, коли можуть побачити собі корабель. Це як така собі специфічна ознака того, що щось працює, що ми живемо, хтось до нас приїжджає, припливає. Ну і так само, як для мене було якимось неймовірним шоком і щастям побачити вперше, напевно, раз 10 літак. Ми прийшли на море ми з вами досить пізно, так вже під вечір, тому нам треба ще встигнути на автобус і затримуватись ми з вами не можемо. Тому останні декілька секунд можете насолодитися звуками моря і будемо йти назад. Буду показувати нормальний шлях, де люди підіймаються і спускаються, не тільки повзуть.
Ми з вами нарешті дійшли до цієї гарної вулиці. І, в принципі, Констанца, з якою я плутаю її, вона достатньо така різноманітна, просто важливо знайти свої місця, які вам будуть подобатися. Дякую вам за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть щось, що ви думаєте про це місто. Дякую вам, гарного дня! Дуже гарно світло падає. Ой, боже, я не бачила.